Це Владислав Пузаков, йому 18. Хлопець каже, мешкає в соціальному гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, рік. Це моє ліжко. Це ліжко Василя, друга мого, а це ліжко мого Паші. Ліжко це моє і це моє. То Васіна, то матрас на донику, чи плавати, а то Пашина ліжко. Це общий комп'ютер. Василя, мого друга, він приніс і сказав, що общий, так якби наші. І ми так і користуємося. Владислав розповідає, коли поселився в гуртожиток, готувати не вмів. Спочатку цьому його навчила сусідка Уляна, каже хлопець. Я її просив все, вона мені допомагала варити. Там всякі канапочки, зажарки, там таке таке. Ну і помаленьку ти навчився. Після навчання Владислав почав шукати роботу. Там мене не приймали, там не було вже місця. Я такий вже думаю, куди ж то піти. Два тижні тому хлопець влаштувався продавцем в супермаркеті. Щомісяця, каже, відкладає 1500 гривень. Хоче після гуртожитку виїхати в Америку до своєї сестри. Крім Владислава, в гуртожитку проживають ще 6 випускників інтернатних закладів, розповідає директорка закладу Алла Береза. За її словами, тут проживають люди від 18 до 23 років. В гуртожитку є кухня, пральня, кімната для відпочинку та 7 кімнат, в яких живе по 2-3 особи. Створений для навчання до самостійного життя. Вони тут повинні зібрати собі кошти і в подальшому йти на квартиру і самостійно вже так влаштовуватися в житті, щоб вони вміли самі собі постирати. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які досягли 16-річного віку, мають право стати на квартирний облік. Про це розповіла директорка міського центру соцслужб Тетяна Горбоніс. Так, в минулому році у нас, 2019-му, четверо дітей Тернопільської міської територіальної громади мали можливість завдяки субвенційним коштам, які були надані з державного бюджету, місцевим бюджетом, отримати компенсацію на придбання квартир. На той час їм була виділена сума 516 тисяч. Також Тетяна Горбоніс повідомила, що наразі після 23 років отримати житло від держави сироти не можуть. Після 23-х держава розглядає це питання. Ми знаємо, що будуть внесені зміни в постанову десь в квітні, травні. Ця постанова має вийти. І дуже багато запитань такого характеру звучало. А що ж робити тим, хто з тих чи інших причин не попав в цей перелік ось і не змогли скористатися коштами на придбання житла чи на компенсацію придбання житла. Тому ми надіємося, що це буде враховано в наступній постанові. Людям старшим 23 років допомагає благодійний фонд «Майбутнє сиріт». Цього року за програмою фонду «Доступне житло сироті» 9 випускників-сиріт з Тернопільщини впродовж опалювального сезону отримують кошти для оплати комунальних послуг. Про це розповіла координаторка програми Ірина Вакалюк. За її словами, щомісяця до кінця березня випускники отримують 2000 гривень. Ця програма вона має на меті допомогти випускникам з категорії сиріт, так які опиняються в складних життєвих обставинах, підтримати саме фінансово, так для того, щоб вони змогли в опалювальний період. Це в нас жовтня по квітень місяць, так по березень, з оплатою комунальних витрат. Наш фонд працює вже більше 14 років саме на теренах Тернопільщини, і ми бачимо, з яким запитами звертаються випускники до нас і розуміємо, що в сучасному так світі дуже тяжко їм, особливо тим випускникам, які мають дітей. Так, окремі з них є матері одинокі, окремі з них, хто мають сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах. Мирослава Муквач, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.